Станислав Романюк. Сегодня поговорим про термоэлектрику на украинском. Поговорим про термоэлектрику, про термоэлектричные явища, про перспективы, про физичну суть цих явищ, про основные здобутки термоэлектрики как науки. Ну, взагалі, самої назви видно – термоэлектрика. Тобто мова піде про щось от тепло. До речі, якраз наука – це рок, ми як рок-зв'язди опоздали, ну, нам простіться, наверное. Подивіться на вигляд рок-зв'язди. Тим не менш, термоелектрика – перетворення теплової енергії в електричну і навпаки. Взагалі, можна перетворити теплову енергію в електричну і без термоелектрики. Наприклад, для цього є теплові електростанції, але вони включають в себе паровий котел, турбіни, динамомашини, це все дуже складно. Термоелектрика дозволяє робити це напряму без цього всього. Ключовими явищами термоелектрики є ефект Зайбека і ефект Пельтьє. Ефект Зайбека – це явище виникнення електророшійної сили в колі, створеному з двох різнорідних провідників за умови різної температури на спаях. Я знаю, це дуже складно, але от на малюнку це все видно. Значить, маємо от два дроти. Ну, вони мають бути з різних матеріалів, це головне. Наприклад, один з хрому, інший з алюмінію. Це називається термопара. Якщо з хрому, з алюмінію, це хромо-алюмінієва термопара. Її фізики і експериментатори використовують тоді, коли треба, наприклад, в якомусь важкодоступному місці виміряти температуру точно. Власне, чим більше ми тут гріємо, чим більше різниця між Т1 і Т2, тим більше от, стрілка вольтметрів відхилиться, власне, от, таким чином градують термопари, вимірюють температуру. Однак це найбільш таке банальне використання цього явища. Ефект Пельтьє, по суті, зворотній ефект до ефекту Зайбека. Бо, по суті, відбуваються ті самі процеси, лише якщо в ефекті Зайбека ми мали різницю температур в термопарі і отримали струм, то тут ми маємо термопару, по якій протікає струм, і от на одному кінці поглинається тепло, на іншому виділяється. І важливо, що якщо ми в іншу сторону пустимо, то зміниться от, ну, знак ефекту, тобто там, де грілося, буде охолодитися навпаки. Тобто, в цілому ви зрозуміли, що за допомогою ефекту Зайбека і Пельтьє можна напряму перетворювати теплову енергію в електричну. Тобто, маємо десь якесь тепло і якось використовувати це зайве тепло, здебільшого воно зайве якраз. І все буде хорошо. А тепер я хочу поговорити ось про що. Хто з вас як часто задумується про майбутнє? Ну, не гадалки екстрасенси, бо це у нас майже наукова лекція, науково-популярна, тому ми про технологічний аспект говоримо. От я тут привів еволюцію. Телефоні бувало таке, що дивишся на свій телефон, думаєш, згадуєш свої попередні телефони, думаєш, а що далі буде? Ну, тут якраз на Nokia закінчити, бо далі все однаково. Це я роздумив. Підніміть руку, хто, кого, ну, посещають ці думки. А наскільки часто десь? Ну, дивіться, взагалі, це дуже добре, що серед вас є люди, які про це думають. Ну, насправді, за цими людьми, які думають про майбутнє, якраз і буде майбутнє за цими людьми. Я тут, насправді, мав сказати, що підігріти інтерес, що найчастіше такі думки вас посещають, наприклад, за пару днів до презентації нового айфону, коли от всюди оці концепти, якраз тоді саме, ну, найбільше думаєш про те, яка буде техніка в майбутньому. Ну, насправді ці концепти виглядають нереалістичними, але хотілося б якось уявляти правильно. Тому поговоримо про майбутнє. Чому потрібно, наприклад, читати книжки фантастичні, чому треба приділяти увагу всяким фантастичним фільмам і так далі. Бо хороші фізики і інженери, тут, ну, не більшість в залі, але, ну, принаймні половина точно є, вони мають бути в душі фантастами, бо якщо письменники фантасти про цю фантастику пишуть, то фізики і інженери можуть робити майбутнє своїми руками.
Тому до чого я веду? А в кого з вас в кишені є телефон, з якого ви можете сидіти в ВК, а в Фейсбуці? Тож, вам здавалось би, ми всі зараз зібрались тут в цьому місті, перенесли от наші фізичні тіла, кучку молекул в цю локацію. Однак насправді ми всі ще одночасно знаходимося десь в віртуальному світі. Оцей профіль ВК, профіль Фейсбуку і так далі. Тобто ми ось вам реальний світ і от у вас в кишені віртуальний світ. Вам це нічого не нагадує? Да, матриця наступила. І не так ще багато лишилось до того, щоб вже повністю було все як в матриці. Я вам сьогодні розкажу про те, як це можна наблизити. Бо програмісти наблизили зі свого боку максимально все до цього. І взагалі, якщо так подумати, фільм «Матриця» — це є Нео, Трініті і Морфеус, і вони просто як бабусі, дідусі питаються внуків відірвати від комп'ютерів. Але ви ніколи не думали, от чого 5 хвилин, наприклад, в контактах посидіти, це ну як мої 15 хвилин лекції, ну я просто відчуваю, що не вкладусь. Ми просто, чому ми так нас затягує в комп'ютер, бо насправді там комфортніше. Тобто людина завжди прагне до комфорту, і ми там цей комфорт створюємо. Тобто, ну, нічого поганого немає, якщо ми одного разу такі туди дійсно перейдемо. Ну, і ви цього саме головне не помітите, так само, як ви не помітили для себе, що ну, скільки часу ви сидите в соціальних мережах. Ви там спілкуєтесь набагато більше, ніж живу. Хоча колись цього не було, і ви так само цього не помітите, і так само далі. Насправді, саме головна революція, ну, найближчій матриці, відбулася тоді, коли, коли стало можливим сидіти в інтернеті не тільки вдома за десктопом, а в будь-якому місті, в будь-який час, з появою айфонів. Ну, не тільки, ну, взагалі, не будемо опускатись до цих спорів Apple, Android, але тим не менше. Завдяки, ну, от до iPhone 2G не було такого типу великого питання, бо насправді до, ну, на постану на вересень 2015 року в світі 700 мільйонів от всіх оцих iPhone було продано. Тобто, ну, 10% від кількості людей загально. Тобто, ми всі і так під'єднані до матриці і скоро, ну, розумієте, дивіться, форм-фактор не сильно помінявся, але, ну, назріває, що цей форм-фактор таки зміниться скоро. І якщо раніше, щоб когось лайкнути, треба було полізти в карман, дістати, натиснути пальцем, ми будемо скоро лайкати без рук. І питання, яким буде iPhone 100500 SE Plus X? От я до цього все вів. Ви от колись про це задумались чи ні? Тобі цікаво чи ні? Я думаю, що це повинні бути окуляри. А? Я думаю, що це повинні бути окуляри. Ну, а це, Samsung запатентували вже лінзи, ну, типа, це було очевидно, де вони запатентували. Дивіться, справа в тому, що це я вчора на РПК зайшов, взяв. Насправді, ми найбільше всього страждаємо дійсно тоді, коли наш телефон розрядився. І мені здається, що така дія, як заряджати телефон або будь-що заряджати, це, ну, ну це якась безглузда насправді дія. Бо навіщо робити те, що назад, ну, знову треба буде це робити. Тому я вважаю, що логічніше Powerbank. Так Powerbank теж заряджати треба. Отже, але уявіть собі, що, ну, очевидно, що оцей 100500 iPhone, він, да, буде окуляри, він буде нам імітувати віртуальну реальність, але крім цього, ну, уявіть собі, ви такі ходите в шлемі або в окулярах, типа, потім мені треба зарядити. І ходиш, типа, і такий телефон розрядиться. Тому набагато логічніше, щоб оце завжди працювало від нашого тепла. Бо єдине, що в цьому світі не закінчується як заряд батареї, це от життя біологічного виду в цілому. Тобто вся енергія всюди закінчиться, але ми, ну, живемо і далі житимо. І якщо ви думаєте, що це я вам щось таке розказую, що прям нереальне, від людського тепла багато чого вже зроблено, наприклад, ну, це в 1998 році. Ну, патенти є раніше, але так, щоб це, ну, не можна говорити про годинники, тим більше якісь дорогі, що це масовий продукт, але тим не менше
ну, почали продаватися годинники, які працюють від людського тепла в Японії, це все екотермік. Ну і я 4 роки назад подав ідею, і там в інституті термоелектрики розробив електронний медичний термометр з термоелектричним джерелом живлення. Тобто дуже є надія на те, що колись... Ну, насправді, от те, що я казав, ви не помітите, як це все от вас так багато часу витягує. Ну, якщо порівняти наш стиль життя зараз, наприклад, років 15 назад, коли лише вийшла матриця, то от вона наступає. А тепер... Це я вам спеціально лапшив на вашу навішок, щоб вам було цікаво слухати серйозні речі. Значить, повертаємо, спект за байками. Теплова енергія перетворюється в електричну. Маємо два різнорідні дроти, в кінці за різних температур. Чим більше гріємо, тим більше електрики ми отримуємо з цього. Чому так відбувається? Значить, от я казав, наприклад, якщо один дріт А – це хром, а дріт В – це алюміній. Ну, в природі, ну, електрон, ну, дивіться, струм – це потік електронів, насправді. Хоча за напрямок струму береться зворотній напрямок, але це вже дуже складно. В металах ці електрони, які рухаються, це вільні електрони. І вони не можуть однаково рухатись як і в хромі, так і в алюмінію. Ну, тобто різні матеріали вони не можуть там однаково рухатись. Так само, як, ну, але тим не менш, вони ж при цьому всі електрони і там, вони, їхній рух залежить від цієї температури. Тобто оці електрони, ну, збуджені такі з більшою швидкістю, вони от йдуть от з цього місця. От там, де Т1, і вони от такі буйні електрони йдуть сюди. І тут теж буйні електрони йдуть сюди. І тобто получається два таких потоки електронів. А коли вони там десь з'єднуться, ну не може бути, от, щоб ці два потоки в різних матеріалах були однакові. І тому якийсь один поток сильніший, і от воно і починає. Щоб це було наглядніше, що от два потоки електрони і такі один, ну, білий побіді, спойлер. Тепер, як відбувається, от оце я розказав, як це відбувається в металах, а в напівпровідниках. Треба вам пояснити, що таке електронна і діркова провідність. Ну, електрони, як рухаються, в принципі, це ще можна уявити. Тут проблема, насправді, напевно, буде з тим, як виставити дірки. Ну, як, що таке електронна провідність? Це якщо от ви сидите, от уявіть, поверніться, хто вправо, хто вліво на сусіда, і отак от на ці всі стульчики, що зайняті. От уявіть собі, що ви сидите один на весь ряд. Тобто це все місця, і ви от сидите тут, потім сидите тут. Ну, тобто от ви електрон, і ви, ну, де хочете, там, типа, і сидите. А діркова, ну, ну, якщо на вас там вплинуло електричне поле, ви пересунулись і так далі. А діркова провідність – це, от, знову ж таки, от тепер дійсно не так, як той раз. Подивіться от на весь ряд свій, уявіть, що от є одне якесь пусте місце. Ну, якесь пусте місце. І хтось пересідає на це пусте місце, і, от, ну, і в іншому місці з'являється пусте місце. Потім на це пусте місце хтось ще звідси пересідає, і тепер пусте місце тут. Тобто, виходить, це пусте місце, підніміть руку, хто зрозумів. Тобто є електронна і діркова провідність. І на півпровідниках є N-тип, це там, це напівпровідник, в якому електронна провідність, P-тип – це напівпровідник, в якому діркова провідність. От тут під дією тепла от ці заряджені частинки збуджуються, вони йдуть від гарячого до холодного напрямку, і що відбувається, значить, от тут. Це електрони, мінус, і от вони йдуть сюди. А дірки – це плюс, вони йдуть назустріч. Але ми ж знаємо, що дірки – це, по суті, напрямок руху дірок, це зворотній напрямок руху електронів. Тобто, якщо той раз оці два армезори, вони назустріч отак, і результуюча сила була різницею їхніх сил, то в напівпровідниках результуюча сила – сума цих двох сил. Тому напівпровідники
себе проявили краще, то з таких термопар складаються термоелектричні модулі, які використовуються, я потім розкажу, в суді використовуються. Це значок Міжнародної термоелектричної академії. А тепер про ефект Пельтьє. Ну, так як я розказував, знову маємо два різні провідники, по них пускаємо струм. І один спає охолоджується, інший гріється. Якщо в зворотньому напрямку струм пускаємо, то змінюється знак ефекту. Це так в книжці пише. Чому? Дивіться, є хром і є алюміній. Знову ж таки, електрони не можуть себе однаково почувати і там, і там. Тобто, якщо струм йде от від плюса до мінуса, отак. Але ми знаємо, що струм – це напрямок позитивний заряд, тобто по факту електрони рухаються от від мінуса до плюса, отак електрони рухаються. І от коли вони переходять от з провідника B в A, а потім вони переходять з провідника А в Б. Тобто от тут вони йдуть з Б в А, а тут А і в Б йде. Розумієте? Так. А фішка в тому, що не може бути так, щоб електрони було однаково, що йти в одному напрямку, що йти в іншому напрямку. Я спеціально підібрав гіфки. От тут це ескалатор піднімається. Уявіть собі от таку ситуацію, що от у вас є два поверхи, така будівля, і от на одному кінці є сходинки, і на другому кінці є сходинки. І значить ви біжите по коридору, потім піднімаєтесь на другий поверх, потім знову біжите по коридору, спускаєтесь на перший, отак по кругу бігаєте. Це, от оцей весь маршрут – це електричне коло, а ви – електрон. Ну і не може бути таке, щоб вам було однаково, що піднімати, що спускатись по сходинках. Але коли ви піднімаєтесь по сходинках, от, напевно, краще з другої гівки почати. Тут оцей котик, він тригає. Він на другому поверсі знаходиться, він спускається на перший поверх. На другому поверсі в ньому є потенціальна енергія. І він спускається вниз. Куди він дівається потенціальну енергію? Він зібрав собі руки, бо, ну, розумієте? Оця його потенціальна енергія перейшла у внутрішню енергію. Тобто, він передав свою енергію внутрішній енергії оці лестниці. А тепер перша гівка. Тут чуть-чуть складніше просто це зрозуміти. Тут піднімаєшся по ескалатору, ескалатор тебе піднімає. Тобто, якби в ескалатора була якась своя внутрішня енергія, то він би виконував би за тебе твою роботу. Тобто, ну, то, що ескалатор тебе піднімає, це ти в нього забираєш енергію. Тобто, отут школьник нагрів, а тут ескалатор охолодився. Власне, того в одному місці воно нагрівається, в іншому охолодження. І тому, коли в зворотньому напрямку, то оцей знак ефекту і змінюється. Тепер, це я вже вам розказав, ну, не майже про всю термоелектрику, але ви тепер знаєте, що можна якесь тепло перетворювати в електрику, або навпаки охолоджувати щось дуже просто. Я ще забув одну фразу сказати. От коли там був, пам'ятаєте, слайд з тепловою електростанцією? От ми перетворили теплову енергію в електричну, але для цього нам знадобився і паровий котел, і турбіни, і динамо-машини, і куча роботників. А тут, щоб перетворити теплову енергію, нам знадобилося всього-на-всього два дроти. І все. Тобто от цим і привабила термоелектрика. Тепер розкажу про застосування термоелектрики. Є радіоізотопні термоелектричні генератори. Це термоелектричні генератори, які працюють за рахунок тепла, яке виділяється від розпаду ізотопів. І це, ну, на мою думку, суб'єктивно, але це найбільш значуще застосування для людства, причому. Бо, по-перше, коли була висадка на місяць в 1969 році, це був другий раз, коли застосували ці, ну, абревіатури РІТЕК. Ці РІТЕК в космосі застосували. Перший раз просто на супутник кудись рік назад запустили, а от на місці, от оце ми бачимо, цей радіоізотопний термоелектричний генератор. Далі Voyager. Тут насправді можна потім буде оці всі презентації десь знайти в електронному вигляді, подивитись. Якщо ви зараз це не можете прочитати, то я би вам радив би цю картинку потім подивитись, і тут є багато чого цікавого про цей Voyager. Тобто, хто знає, що таке, ну,
Щось не та аудиторія зі мною. Ну, неважливо. Це перший рукотворний об'єкт, який покинув межі сонячної системи. Він от... І він, до речі, до сих пір працює, вже майже 40 років. Він там зробив багато фото, таких, що ми з інших обставин ніколи не змогли отримати. І це все завдяки термоелектричним генераторам. Далі, хто дивився «Марсіанина»? Ну, вже побільше, побільше. А хто читав книжку? Ну, менше, так? Бо там він теж грівся в це радіоізотопний термоелектричний генератор. Ну, а саме мініатюрний термоелектричний генератор був, по-моєму, в 1970 році, якраз от 60-70 роки, от, воно був такий сплеск. Оце був, це кардіостимулятор, який від радіоізотопного термоелектричного генератора працює, тобто такий мініатюрний, і він комусь врятував життя, і до сих пір ця компанія працює і рятує життя. Далі до наступних застосувань термоелектрики можна віднести. От, у нас на планеті дуже багато є заводів, які от просто атмосферу гріються зайвим теплом. От, воно десь щось в них горить, і вони оце зайве тепло ніяк не використовують, а потім всі жалуються, що у нас парниковий ефект на планеті. Можна перетворювати оце зайве тепло в електрику. Тобто от такі термоелектричні модулі, наприклад, є у нас якась гаряча труба, з якої йде пар, ми не знаємо, куди це все діти, а ми його обліпили термоелектричними модулями, і от він з одної сторони гріється, цей термоелектричний модуль, а з іншого боку повітря, є різниця температур, і от ми І власне атмосфера менше гріється, і ми отримуємо електроенергію. І в Японії порахували свого часу, що от якщо вони обладнаються такими штуками, всі їхні заводи по спаленню сміття, то це їм заміниться один ядерний атомний реактор. Ну, знаєте, яка там ситуація в Японії з атомними реакторами. І вони, до речі, над цим працюють вже десь понад 20 років. Ну і Alphabet Energy якраз. Зараз з 2014 року. Хто знає, що за компанія Alphabet Energy? Менше ніж чекалося. Це так, що купила Google, щоб ви знали. Ну, просто взяла і купила Google, розумієте? От вона зараз займається, от робиться отакий блок розміром зі стандартний контейнер. Ну і вони оцей контейнер приносять на завод, і він там дає, по суті, дармову електроенергію. Далі, звісно, майбутнє саме застосування термоелектрики, як там, де використовується в якості джерела тепло людського тіла. Залежно від обставин, це все дуже важко рахується, але в середньому десь з людського тіла можна зняти порядка 500 Вт електроенергії за кімнатною температурою. Тобто, але над цим треба ще багато працювати. От за цим мало рахувало. Ну, це я розказував про застосування ефекту Зайбека, а от ефект Пельтє охолодження це. В Японії дуже люблять кондиціонери в громадському транспорті, вони роблять термоелектричні. Можна, до речі, я коли починаю розказувати комусь про термоелектричне охолодження, зразу перша ідея всіх в голову, думаю, що це вони такі розумні, кажуть, а можна в комп'ютер поставити замість кулера цей модуль. Ну, там насправді система виходить ще складніше, ніж з кулером, але можна. Якщо якась дуже екстремальна відеокарта, можна охолоджувати воду. І це, ну, воду охолоджувати якраз ефективніше. Також от, дуже добре охолоджувати, ну, в воєнній техніці застосовується термоелектричне охолодження тоді, коли є якісь високі температури, і там вся мікроелектроніка виходить з лади. Ми ж там не поставимо якийсь фреонний холодильник. А от термоелектричний модуль поставити, щоб охолодити тут мікроелектроніку, щоб вона працювала, не виходила з ладу, це вже можна. Ну і кондиціонери всюди, і в атомних підводних лодках, і в танках. Також автокомпанії, от я перше, що знайшов, ну, перше згадування просто, що знайшов, з 98-му році. Toyota, Lexus, Lincoln, вони використовують термоелектричне охолодження для сидінь. Воно привабливо насправді тим, що якщо в одну сторону тече струм, то воно гріє сидіння, а якщо в іншу сторону, то воно охолоджує сидіння. Тобто це, по суті, один елемент, який виконує подвійну функцію.
Ну, а якщо ми будемо це робити без термоелектрики, то воно буде набагато громіздкішим і так далі. Ну і медичне застосування, я думаю, я вже не вклався 15 хвилин. Ну, все, більше всього хочете виділити, от найкорисніше є от оця штука, це контейнери для перевезення органів трансплантації. Вони корисні, ну, саме завдяки термоелектрики стало можливо зробити отакий невеличкий контейнер. Бо будь-який аналог такого пристрою без використання термоелектрики, він або дуже швидко змінює температуру, а нам потрібно, ну, на тривалий час тримати температуру постійно, або дуже громіздкий і багато коштів, і багато електричної потужності споживає. А от якщо ми використовуємо термоелектрику, то все добре, все компактно, все зручно і рятуємо життя. Тому наостанок хочу вам сказати, що незалежно від того, як складеться майбутнє, я от вам доволі такий страхітливий сценарій розказав. Однак мені здається, що дійсно так і буде, бо по-інакшому ніяк. Я довго намагався придумати щось інше, але все до цього все одно зводиться. Незалежно від того, як складеться майбутнє, все одно створюйте його саме ви. Тому вчіть фізику, читайте книжки і вірте в світло майбутнє. Дякую. Более гуманистическая картинка будущего. Потому что, ну, люди уничтожили биосферу, добрые машины взяли, спасли жизнь всех людей, еще никого не убили. И еще им развлечения придумали. Мы специально тучи сделали, чтобы стало холоднее, чтобы была больше разницы между 36,6 и окружающей средой. Чтобы больше энергии получить. Да, да, да. Вот. Но так как нужно задать вопрос, мы в Харькове очень все любим квантмех. Сможешь ли ты рассказать на квантово-механическом уровне, что конкретно происходит с электрончиком в месте спая? Насколько я понимаю, количество энергии зависит от площади спая. Уровень Ферми, уровень Ферми. Угу. Знаешь. Зависит от площади спая, кроме собственно, температуры. Хорошо. Если мы возьмем два пуста, при одинаковой температуре количество энергии будет зависеть от площади их соприкосновения, потому что именно в этом моменте происходит разделение на дырки электронов. Это не надо. Давай на кулары. Да, это не совсем аудитория просто. Ну, сейчас, ну, надо, типа, в принципе, спаун и так далее, это все говорит. Какие еще? Да. Здається, що сонячні панелі, вітряки і різні альтернативні чисті, скажімо, засоби добування енергії, навіть військові плани. Ну це вже сказки для хіпі, а майбутнє за холодні ядерні центри. Ну, ніхто не говорив, що це чисто все. Коефіцієнт корисної дії засобів, які вони змінили, по-перше, не ринковий. Ну так все вдосконалюється. Наприклад, ніхто не каже, ну, я от якраз про те, що я казав, що я лапшу навішав. Ну, це сугубо от моє просто бачення, я так би сказав. Ну, просто того, що я лектор, того, що можу. Це вже ваше право вірити все чи ні. Я тобі і сказав, що майбутнє створите саме ви. Якщо ви створите власноруч інше майбутнє. Я розказав своє бачення. Ну, суб'єктивно, насправді, з точки зору адепта термоелектрики. Які ще питання є? Так. Я дуже прошу. Дякую тобі за інформацію. А скажіть, будь ласка, таке дуже питання, просто ми можемо робити електроенергію з тепла, ми можемо робити холод із електроенергії, а ми можемо робити електроенергію з холоду. Так, якщо десь тут справа, ну, справа не в тому, що тепло, так, я зрозумів питання. Справа в різниці температури. Тобто, ну, от ефект Зейберга, там, власне, умова не так, щоб, ну,
воно працює тоді, коли один спай за однієї температури, а інший спай за іншої. Тобто воно, коли воно працює від тепла, ми можемо сказати, що воно працює від холоду, а насправді воно працює від тепла і від холоду одночасно. Я перепрошую, хто задав запитання і надію ще одне запитання. А далі ще так розвідується, воно має здобути термоелектрики? Ну, якщо привідні матеріали застосуються в термоелектриці, то буде мати змісно. Ну, насправді, це, там якось все дуже складно, бо це небагато грошей інвестують. От інвестують гроші в айфони, і от мікроелектроніка дуже добре розвивається. Якщо термоелектрика розвинеться за 10 років так, як розвинулась мікроелектроніка, ну, в інших аспектах, то тоді буде і надпровідники, і все, що хоче буде. От. Да. В цьому місті розкидані теплотраси по всій країні, розкидані стаціонарні котельні, які працюють на тому чи іншому виді палива. Да. Скільки реально в цих конкретних прикладах взагалі використати цей елемент генерації термоелектроніки? І якщо це реально, то наскільки це економічно вигідно? Ну, воно економічно вигідно, як мінімум, тому що воно не потребує обслуговування, ну, практично не потребує. І один раз ми його поставили, і воно нам далі постійно дає електрику. Тобто рано чи пізно по-любому воно окупиться, і вже воно стає економічно вигідним за по-любому. А технології зараз немає. А? Практично, реально працюючої, хоч поставки на котельні технології зараз немає. Так є. Інститут термоелектрики співпрацює з Мотор Січ, наприклад, вони там поставляють термоелектричні генератори туди. Ну, воно просто не настільки широкого застосування набуло, але одиничні випадки є, все працює. Просто воно повинно бути маслом, ну воно стане маслом. Я треба розказав, що от Alphabet Energy, от вони зараз цим якраз почали займатися. Не дешевше економічно укрити усі дахи сонячними панелями, ніж рити землю і шукати там? Можна свічку поставити серпі ще. Ну, ні, я попрощаюся. Але просто насправді сонце – це дуже добре, але що робити, коли сонця не буде? Акумулювати енергію, але Voyager чомусь працює відразу радіоізотопного термоелектричного генератора. Тобто я не кажу, що термоелектрика буде всюди. Є, будуть завжди місця, там, де одні технології будуть більш доцільні, там, де інші технології будуть менш доцільні. Тобто, але головне, щоб питання не в тому, щоб термоелектрика була всюди. Питання, щоб термоелектрика знайшла своє місце, так само, як сонячні панелі, ну, вже знайшли своє місце. Що? Скажіть, будь ласка, а от у цьому радіоізотопному термоелектричному генераторі, який там елемент є найдорожчий? Якесь українське питання, просто цікаво. Ну, тобто, де його металі, які специфічні? Ну, якщо чесно, я дуже глибоко не цікавився, мені чомусь вистачило того, що цей, ну, коли я от прочитав Вікіпедію, я якось поспокоївся. На тому місці, коли там було сказано, що тепло береться від спонтанного розпаду радіоактивних ізотопів, усього. Тобто звідси береться тепло, ну а власне вже як це тепло перетворити в електроенергію, я вже знав і я цим не цікавився. Але мені здається, що, ну, що уран має бути по-любому дорожчим, ніж теорит вісмик. Дякую. Це нічі реальність, якщо, наприклад, пів Сахари заставити сонячними батареями, якщо буде електроенергія, яка може забезпечувати російську. Це нічі реальність? Ну, не знаю. Я сказав, я тому і сказав, що майбутнє створите саме ви. Якщо ти зробиш це, то це буде реальністю. Якщо це ніхто не зробить, то це буде міф. Я не думаю за це створити. Я і так великий обов'язок на себе. Ну, велику відповідальність на себе звалив, коли розказав про своє бачення з виводу мобільних пристроїв майбутніх. А про Сахару я взагалі боюсь. Які ще питання? Все, дякую за увагу. Тема його оповідання «Охоронці кордону» – майбутнє, у якому людство перемогло смерть і оселилось у віртуальних світах. І у цьому майбутньому
усвідомлюємо, у світі, де люди живуть тисячами років, ні в чому не маючи потреби, залишилася лише одна професія – студент.